Народився в Івано-Франківську, жив малим ще на Княгинині, потім жив на Бельведерській, на Короля Данила. Я постійно жив в Івано-Франківську, крім 5 років, коли я працював в Києві, в київських видавництвах. У мене така історія такого провінціала-невдахи, який поїхав в Київ, продав квартиру, здавалося, що вже назавжди, що тут тільки могили лишаться. От, але потім пожив, попрацював і якось там зітхнув тяжко, і похилився, і повернувся на батьківщину. Працював я в медіахолдингах. Галицькі контракти — це найстаріший медіахолдинг діловий. Blitz.Inform – це такий свого часу був дуже потужний гравець на ринку медійному, журнал «Бізнес», «Наталі». От. І був такий теж олігархічний проєкт «Media Invest Group». Це наші великі олігархи Тарута і Гайдук. Але потім сталася і криза, і всякі інші. А з пресою сталося взагалі катастрофічне падіння. Практично, ну, я навряд чи очікую, що коли-небудь воно вже відіграється. З України не створена відповідна культура, то вже вона і в наші цифрові часи вже і результату не буде. Ну, я повернувся в Івано-Франківськ. Тривалий час допомагав одній політичній силі в тому, щоб вона здобула владу в Івано-Франківську. Я вважаю, успішно допомагав. Ще зробив власний медіапроект. Це тепер я його буду називати, ми його вирішили називати буквально вчора інтернет-холдингом, тому що це вже зразу є 4 сайти. Це є газета, це є 2 спецпроекти, підприємець року і людина року. Галка, проект Галка, його вже, я сподіваюся, всі знають, це тепер сайт №1 в Івано-Франківську. Ну, я був в матрасних країнах, але просто не в матрасному форматі. Скажімо, я був в Таїланді, але я не був ніколи на Пхукеті, там це місце, куди їздять всі наші пакетні відпочиваючі. Я був в Туреччині, але не був там ні в Мармарисі, ні там, куди там ще їздять. Одним словом, я не знаю, що таке готель All-Inclusive, на жаль. І тому, можливо, не відчув цього кайфу ще й такого способу туризму чи відпочинку. Та й взагалі свої подорожі не вважаю сильно відпочинком, тому що це один з способів просто проведення самозбагачення, отримання нової інформації, нового спілкування. Тому, коли мені кажуть, ну, гарно відпочити, а я собі знаю те, що мені треба тягати на собі наплічник кілограмчиків, так на 20 уже в фіналі, тому що щось там купуєш, хоча якийсь сувенірчик, ще щось. От я зараз купив кілька африканських масок, дуже таких автентичних, але вони з справжнього дерева, такого чорного, і вони важкезні, просто капець. Попри те, що зараз я веду статистики на спортивному рівні, то ясне діло це відмічаю. А от про перше я не згадаю. Я боюсь, що навіть це може бути навіть Росія яка-небудь там, чи щось таке, чи Білорусь. Не можу сказати, не знаю. Не будучи заможньою людиною, я не можу собі дозволити, в принципі, подорожування в такому режимі, в якому собі, напевно, люди уявляють. Ти там на таксі пересуваєшся, живеш в готелях. Переважно, але це не означає, що треба обов'язково під парканом жити. Просто треба знаходити економні варіанти. І, слава Богу, зараз, я бачу так, останні років 5 настільки підсилився до цієї теми взагалі інтерес. Практично кожен журнал або цих з'явилася купа передач, які всі дивляться. Люди почали хотіти знову їздити. Але це такий процес закономірний. Наші сусіди-поляки, наприклад, років 10 тому почали їздити. І зараз практично в будь-який куточок світу ти приїжджаєш, ти обов'язково групу поляків знайдеш. Всього я відвідав 76 країн. Найнезвичніші, знову, можна по-різному оцінювати. От у професіоналів, я так чув, ті, хто займається туризмом, в них є такі визначення. Є країни одноразові, є країни багаторазові. Одноразова країна — приїхав, відмітився, побачив, все зрозумів. Є багаторазові країни, в яку хочеться приїжджати, приїжджати і приїжджати. Ясне діло, для нас це, наприклад, сусідня Польща, яка є просто природньо багаторазовою. Але є такі країни, які далекі, але в які якби тяне ностальгія, або, наприклад, настільки вона цікава і багатогранна, що ти можеш розуміти, ну, наприклад, в Індію. Що таке приїхати в Індію навіть на, я не знаю, навіть на півроку, напевно, що на один раз. Ти все рівно, ця країна динамічно міняється, і ти вже її через якийсь час не пізнаєш. Або є країни, наприклад, які однозначно одноразові. От я був в країні чудовій, яка називається там Свазіленд, чи називається Зімбабве. Це
вони різної економічної могутності. Зімбабве – це приблизно рівня України зараз, а Свазіленд – ну, серйозніша економічно розвинута країна. Але там просто немає, що робити більше. Тому от я вважаю, що навряд чи можна сказати цікавими країнами. А от найнезвичнішими, можу сказати, які є. Найнезвичніші – це, напевно, що ті, які рвуть шаблони просто для, ну, для нас, як для українців. Ми розуміємо, що країни з іншою культурою, або, скажімо, з цікавим способом споживання, ну, наприклад, як Камбоджа країна, та? Це країна, яка всім нам відома тим, що там масово їдять комах. Та, ну, і це дійсно так. Це незвично, екзотично, екзотично. Доріг нема, комах їдять десь там в джунглях загублене місто Ангкор, яке знайшли там всього там 100 чимось років тому лише, як з фільму «Мауглі». Незвично. Вважаю достатньо недооціненою, або взагалі недооціненою для українців, країну Боснія і Герцеговина. Та? Дуже цікава країна, така мальовнича. Ми мало що про неї знаємо. Знаємо, що війна, а там про нас знають, тому що там наші хлопці були. Або, скажімо, донедавна я казав, що дуже недооцінена країна Албанія. Там був 5 разів, це до теми одноразових країн. І спочатку я думав, що заїхав, перехрестився, забув, тому що це вона так виглядала спочатку страшненько. Лише за 5 років це вона перетворилася в сучасну, нормальну європейську країну. Ну, ясно, що не загалом, але принаймні, зокрема, так точно. І все більше українців, тим паче вона безвізова для нас, все більше українців почали цю Албанію відвідувати. Це недавно зовсім був абсолютно невідомий куточок Європи, який насправді від нас не так вже й далеко. Я зараз був в великій мандрівці, яку я планував приблизно місяців 7-8, оскільки ти маєш підгадати з авіаквитками так, щоб це знайти найдешевший, найекономніший варіант. А це іноді ціна в 2-3 рази менша. Таким чином розпланувати маршрут, щоб він був оптимальний з точки зору місцевої логістики. Просто деякі країни між собою не спілкуються, ти не зможеш її переїхати з країни в країну. Ну і крім того всього, є візові обмеження. Це означає те, що треба підготуватися, треба знайти обов'язково всі ці речі там на форумах, на офіційних сайтах. Ну, і тому ця подорож, я кажу, це не один місяць готується. Моя подорож – це була по країнам Південної Африки. Я там ще ніколи не був. Це Південно-Африканська Республіка, це Намібія, Замбія, Зімбабве, Свазіленд і Мозамбік. Ну, позиція перша. Я ніколи не був чиновником, просто жодного дня в своєму житті. Просто люди так сприймають. В принципі, байдуже така думка. Ну, і з приводу критики, відверто кажучи, я дуже сильно цим зараз не переймаюся, але мені сумно. Чому сумно? Тому що в мене є приклад, є мій товариш такий по подорожам. Ми бачились мало, але спілкувалися весь час, упродовж кількох, напевно, що може і 10 вже років, такий Андрій Бондаренко. Він зараз працює заступником міського голови в Хмельницькому. Але це людина, яка помішана на подорожах за першої ліпшої нагоди. І я спеціально зараз, коли він став заступником міського голови Хмельницького, тобто вже власне чиновником, я спеціально час від часу відстежую, що про нього в Хмельницькому пишуть. Ніколи я не бачив такої взагалі навіть дорікання того, що він взяв зараз на Новий рік, тому що його прагнення таке було, він взяв і купив якісь дешеві квитки і автостопом там подорожував по Вірменії. Так от мені прикро, що наші галичани насправді інакше реагують. І коли і наші медійні колеги, не знаю, на замовлення чи на замовлення радо, значить, просто пересмаковують, як Войтек зустрів в Камбоджі, значить, Новий рік. Я щиро переконаний, що кожен, хто хоча б раз куди-небудь поїхав далі за своє рідне село, він настільки міняється, настільки людина збагачується, що я це бажаю кожному. На формальних або неформальних, навіть скоріше, посадах я чимало змінив в Івано-Франківську. Звичайно, не сам по собі, та? Тому що сам по собі людина – це може хіба перша особа міста може собі таки дозволити сказати. Але тим не менше. Є значна частина непублічної частини, про яку мало хто знає, але до якої так чи інакше я був і є досі причетний. Тому багато змінив Івано-Франківську. Я працював і працюю над кількома цікавими напрямками. Перший напрямок – це є цифрове місто. І в багатьох речах просто є деякі наробки, які, ну, наприклад, електронний квиток. Це такий підпроект, яким я займаюся, та? І якого сильна громадськість, напевно, очікує. Хоча, знову ж таки, коли, наприклад, йде до його впровадження, це буде гвалт і кіпіш ще тих масштабів.
Це абсолютно прагматична, практична річ. От електронні сервіси, які ми не помічаємо, а от які насправді з'являються більше. Частина з них – це те, над чим я працював і що я хочу далі міняти. Я хочу, щоб людина в поліклініку зайшла, вона в електронний спосіб записалася і отримала електронну свою карточку. І з хати своєї отримала медичні призначення, що їй споживати, яку пігулку їсти, коли, або, скажімо, свою історію хвороби. Я сильно сподіваюся про те, що нам вдасться змінити взагалі роботу системи організації міської влади як бек-офіса. Я вже розумію, що не вдасться, принаймні зараз, при чинних розкладах. Але я ж відповідаю на питання, що би я змінив. От я би змінив це, тому що міська влада не повинна працювати як служба по прийому всіх мешканців, підприємців, які весь час туди приходять, рішати свої питання. І це ми прекрасно розуміємо, що це неправильний спосіб вирішення цих питань. Я прекрасно розумію, що це має бути компактний бек-офіс, який, вибачте, закритий від людей. Оце не вкладається в голову до звичайного чиновника, але коли нам показують про те, що чому мерія Нью-Йорка вміщається в одну велику залу, то й це відповідь. Якби по цій залі ходило 100 відвідувачів і рішала свої питання, де літній майданчик поставити, то мерія б Нью-Йорка не вмістилася в одну залу. Тому я ще раз кажу, це я сильно це сподіваюся, це те, що я би поміняв. А найголовніше, що я би поміняв, це я би поміняв в принципі в головах якісь акценти, коли люди дивляться на якісь речі виключно як на шкурні свої справи, а на деякі просто на те, як би ще в кого вжалити, щоб чим гірше, тим краще для них абсолютно. Але це, на жаль, боюсь, тільки Господь Бог може поміняти, в тому числі в нашому місті.